У таку погоду особливо некомфортно чекати на громадський транспорт, враховуючи, що деякі зупинки в Чернівцях обладнані лише табличкою. Поки чиновники не поспішають вирішувати це питання, вихід із ситуації вигадали громадські активісти, котрі подали проект на бюджет участі чернівців. Який вигляд матимуть майбутні зупинки, розповімо вже за мить. Іван – студент, тому маршрутки – звичний транспорт для нього. Але з настанням холодів час очікування на таких зупинках здаються вічністю. Самі можете бачити, що тут стояти неможливо, тому що якщо ти зонтик забув, ти мокнеш, ноги мокнуть, ти вже хворий. Про те, що тут є зупинка, говорить лише табличка і групка замерзлих людей, які з надією дивляться на кожен транспорт, що під'їжджає. В інших частинах міста зупинки нагадують діряве сито. І зупинки є такі, що там криша, вона може втигнала, провалена, бо ще щось, і люди вже стоять, якби мокнуть. Один з таких чернівчан пан Василь. Сьогодні який затяжний у нас дощ. От люди там мерзнуть під парасольками, туляться. Чому не зробити якусь зупинку, щоб вона мала покриття? Відновити та реставрувати зупинки транспортного руху взялися громадські активісти за допомогою бюджету участі чернівчан. Автором цього проекту є Ольга Левкун. Офіційно зареєстрованих є 256 зупинок. Також встановлення для них покриття згори і загалом по краях, так, теж для того, щоб людям було комфортно знаходитися на зупинці, коли вони чекають на свій маршрут. У планах автора проекту встановлення нових зупинок громадського транспорту і ремонт старих. Окрім цього, розробка табло з розкладом руху транспорту, аби і чернівчани, і гості міста знали, скільки ще чекати і на яку маршрутку. І бажано не під дощем. Приїхав в Чернівці до знайомого в гості, і мене дуже засмутив стан зупинок в цьому місці. На деяких навіть немає розписаних табличок з видом транспорту, який там зупиняється. Не кажучи вже про місця, де би можна було заховатися від поганої погоди. До голосування за проекти бюджету участі залишилося 4 дні. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.